Мене звати Сергій, і хотів би одразу вибачитися, якщо казати якусь дурню чи ще що, тому що я сьогодні не спав. Тебе поправлю. Перепрошую? Тебе поправлю. О, добре. Перше хвилин. І так, я хотів би вам представити TeamCity у CICD Pipeline. Це буде коротенький огляд просто загальних можливостей і коротенько про CICD. По змісту самому. Хотілося хоча б трошки узагальнити, що таке CI, що таке CD, почути ваші думки по цьому поводу. Оглянути сам TeamCity, подивитися, як він інтегрується з іншими тулами для організації CI, і провести невеличку живу демонстрацію. Цю картинку я стерів із сайту по Agile Manifesto, .org, там не спосилання є. Тобто, як вони вважають, що таке основні принципи Agile для них? Це найвищий пріоритет є, це задоволення потреб клієнта якомога швидше і в надійному, надійно доставляючи до них будь-які зміни, які є. Чому це потрібно, чому це важливо на вашу думку? Клієнт завжди прав. Щоб вивести продукт на ринок, получати гроші. Клієнт платить гроші. Продукт на ринок випустити можна, але не факт, що ми отримати гроші. Скоріше, ніж я відбаті, виправити. Так, тобто ви сюди приїдете, тому що клієнт завжди платить гроші, і тому якщо він буде доволений, навіть якщо це якась відписна лайма, але саме таке, яке він хоче, то ну добре, це кльово, йому подобається. І так, у такому випадку ми зможемо швидше реагувати на будь-які зміни в побажаннях, або ми бачили все по одному, а клієнт бачить по-іншому, і ми можемо це швидко виправити. Як цього досягти? У нас дуже часто бувають різні проблеми, які не стосуються очікувань від клієнта, а стосуються того, як ми просто організовуємо нашу роботу. Часто бували такі випадки, особливо до CI, коли приходить девелопер, каже, ой, нічого не працює, в мене працює на локальній машині, а нічого не працює там на Dev Environment чи ще десь. Також вони фізично просто не можуть ранити тести на будь-які ченджі, які у них є. На це немає ні часу, ні нагальної потреби, а в плані резонної потреби для цього. Віталій все це автоматизовано. Я не погоджуюсь, ні тести для того і писалось. Девелопери не ранять їх вручну кожного разу. Сергій, тобі, якщо великий аплікейшн, девелопер не буде радити тисячу тестів. Він порадить воно свої 10, які ефектують його софтворд. Коли інтегрується декілька продуктів між собою, фізично він не зможе це зробити. Ну, це не юніт-тести покриває, це інтегрейшн-тест. Так, але... Ну, в принципі, все, тисяча тестів. Ну, спустити. І так само, як організовувати перегляд коду, чи все нормально написано, чи немає у нас якихось там банальних помилок, чи ми не вносимо додаткові баги, і так далі. Чи часто ви підтримуєте розробницький environment у тому ж стані, який ми маємо на продакшн? Там вийшла нова версія якогось продукту, або просто поміняли якийсь конфіг, а забули на QA поміняти, або ще що. Для цього всього нам потрібні якісь тули, які дозволяють це або автоматизувати, або прибрати якусь рутинну роботу і прибрати вплив самої людини на це все. Що таке CI, на ваш думку? Мова сі. Касту річ. Добре, якщо continuous integration, як ви це розумієте? Можливість постійно прокатувати нові... Короче, новий код, причому конкретно можливість викладувати новий код. На самом деле, continuous integration имеет свою термину, давнюю историю. Років 15-20 тому, коли його не було в поміні, і про це на самом ділі нинішнє покоління інженерів, воно просто не знає. Ми привикли, що от continuous integration — це Jenkins, або там build-машина, і все. На самом ділі для цього були певні історичні предпосилки.
Тобто ще в епоху до Agile, коли і в епоху до мікросервісів, коли банди девелоперів, дикі банди девелоперів, девелопали свій сіжний код, мегамонолітний, от власне, мегамонолітний, одним із самих ужасних днів були дні інтегрейшену. Коли кілька девелопмент тімів, то, що вони надевелопали за останні кілька місяців, питались зліпити докупи. І от, власне, для того, щоб це пофіксити, і появився процес інтегрейшн. Чим частіше, тобто проводити інтегрейшн, власне, всі забувають про інтегрейшн складову частину, тобто зліплювати код докупи меншими порціями і частіше, для того, щоб ми так менше розповідати. Так, саме в точку, тому що коли у нас велика кількість девелоперів і велика кількість чинжів за один раз, їх потім зліпити просто один цільний код без ніяких там додаткових багів, або щоб воно взагалі хоча б просто працювало, майже неможливо. Бо якщо можливо, то на це є ж дуже багато часу. Нереально багато. Набагато простіше просто зліпити між собою два чинжа, наприклад, або там 3-4. І саме завдяки continuous integration, безперервним внесенням цих чинжів, їхньому зліпленню між собою, якраз ми збираємося цієї проблеми. Добре, а ще таке слід? Якщо у плані continuous delivery. Як ви це розумієте просто? Делівер сказав чи? Делівер. Поки делівер. Це значить, що кожна зміна має, що девелопери виконяються одразу в продакшені, або хоча б протестовано. Так, чого треба на спокій? Так, на самом деле питання на спокій. Перше, як ми його розуміємо, як клієнт його розуміємо? Як філософський? Ну, приблизно як з девопсом, так? Кожен розуміє про все по-іншому. Зазвичай, як каже там Google, чи ще що, continuous delivery — це серія практик, які розроблені на те, щоб ви могли з певністю сказати, що якийсь конкретний код вже готовий для того, щоб ми його могли віддати клієнту. І могли робити це безперервно. Тобто на ньому прогнані тести, він вже може там бути задеплойнений на продакшн environment. Тобто він протестувався на якомусь environment, який схожий на продівський, але він ще туди не задеплойний. Тобто continuous delivery — це значить, що він готовий до deployment. І от якраз саме тут виникає інша штука, як continuous deployment. І його дуже часто плутають із delivery. Тобто continuous deployment — це якраз в ідеалі, що повинно бути, чого зазвичай немає. Щоб ми безперервно деплоїли ці чинжі напрочок, клієнт вже міг бачити ці зміни і одразу ми могли отримати безперервний фідбек від нього. Але не завжди це доцільно, не завжди це можливо, але так і є. І от такий чувачок, він десь в папері працює. От, його розуміння, так як він сказав, continuous delivery — це не означає, що чинжі задеплоїли вже і вже віддані клієнту, але вони готові бути тут до передачі. І от якраз різниця між continuous delivery і continuous deployment тут. Ми, якщо намагаємося робити все як за continuous delivery, то у нас фактично все організоване, крім deployment на продакшн. Тут, наприклад, можуть прийматися рішення, коли це робити, чи можна то, чи не можна, в залежності від процесів компанії, в залежності від складності deployment і всього іншого. Але і далі можна було прямувати до continuous deployment. І основні принципи CI/CD — це автоматизація всього, всієї рутинної роботи. Чим скоріше процес, тим паче ми його повинні автоматизувати. В ідеалі потрібно всі налаштування, все, що у нас є, взагалі фактично весь environment, тримати у системі контролю версій.
щоб ми могли розпробувати все, що завгодно, починаючи від віртуальних машин, закінчуючи системами контролю версії, закінчуючи системами для CI, закінчуючи нашим application і зборкою і деплойментом. Також бажано не комітити у робочу бренчу, щоб поламаний код туди не потрапляв. Просто так. Тобто далі використовувати потрібні фічі бренчі. Також, якщо у нас організований вже CI, якщо ми маємо якісь там білди, що не потрібно ігнорити те, щоб фейлиться. Навіть якщо це ваша конкретна особиста якась бренча, то де ви там щось тестите. І далі, якщо ви все фіксите, ви фіксите це набагато швидше, якщо ви там маленькі чинджі якісь. Також автоматичний фідбек. Починаючи від того, що build зафейлився, тест зафейлився, deployment зафейлився і фідбек від клієнта. І далі потрібно мати можливість деплоїти без downtime. Це якщо ми переходимо до continuous delivery. Деплойменту, точніше. В цьому випадку тоді так, ми зможемо вносити чинджі, і дуже часто клієнт навіть не помічатиме, що ми робили якісь зміни. І так, зазвичай, якщо все дуже складно, то ми робимо це неправильно. Ну і так, чому нам потрібен CI/CD? Тобто великі інтеграції, великий випуск продукту, який був раз на тиждень, чи раз на місяць, раз на квартал, інколи в деяких компаніях можна навіть раз на рік, можна зробити швидко і набагато частіше. Маленькі чинджі, маленькі зміни. І одразу все це вже бачить клієнт. Візуалізація самого процесу. Можна побачити швидко, чи вона щось звалилася, чи не звалилася. Мінімізація часу простої, коли у нас була зламана якась мета, наприклад. Безперервна інспекція коду. Тобто ми не покладаємо все це на людей, щоб люди перевіряли один одного чи ще що. Ми можемо автоматизовано брати і проводити інспекцію коду, але ми можемо цей час займатися своїми подальшими тасками і потім лише подивитися на результати, які є, і вже дивитися, що відправляти потрібно, що не потрібно. Так само автоматичне тестування безперервне і далі деплоїмент. І так, які системи для CI ви знаєте? От, добре, окрім тих, що треба. Тобто, як бачите, їх доволі багато. І це значить, що у нас дуже велетенський вибір, як це все організовувати, як це робити. І в теорії можна зробити з будь-якої системи контролю і системи CI. Тому це не значить, що ця презентація стосовно TeamCity лише, це взагалі по тому, як можна організовувати CI. І в теорії будь-яку тулу можна використати для цього всього. За цією лінкою, потім, якщо скачаєте з презентації, зможете побачити там список більше 50 CI-тулів. І так, якщо переходимо до TeamCity. TeamCity — це програмний продукт, який працює на Java, тому може бути деплойний як на Windows машину, так і на Linux-ову. Розробляється компанія JetBrains. І він дає можливість, так як він платний, то у них є саппорт, само собою, можете звернутися з будь-яким питанням, він зазвичай не дуже добряче допомагає. Але особливо починаючи з останньої версії TeamCity, у них дуже сильно розширився безкоштовний період. У них тепер зараз можна робити 100 білд конфігурацій реагента, 100 білд конфігурацій безкоштовно. Було 20. Так, підняли до 100, до останньої версії. І цього більш ніж достатньо для, наприклад, маленької команди вже. Чим TeamCity непоганий? У них дуже хороша інтеграція з різними системами контролю версії. Ви можете гнучко налаштовувати, як саме, яку бренчу, як витягувати зміни, за яким розкладом і так далі. Можете налаштовувати, наприклад, витягувати бренчі тільки там релізні для конкретного білда, тільки там девелопмент бренчі для такого білда чи ще ж. Можете автоматизувати тригери по іншим
полісах та налаштування. Вторинка різних систем контролю версій також більше, ніж достатньо. Тобто велетенська кількість всього, чого тільки можна. Так приблизно виглядає налаштування однієї системи контролю версій, але так як вам нічого не видно, то пускаємо. Так, воно виглядатиме, коли вже у вас там є якась історія, є різні гілки, і прямо із TeamCity ви можете брати і будь-який ченч, який зроблений був, задеплоїти будь-який момент часу, або збілкнути його, подивитися, щоб було переглянути файли, глянути, щоб вже було збільшено і так далі. І так само тут. От. Але так, безпечно, нічого не видно, точно. TeamCity підтримує велику кількість раннерів, так як для Java Application, так і для .NET платформи. Також у них є підтримка command-line. В цьому випадку ви можете будь-яку тулу, яка має свою CLI-ку, просто використовувати разом із TeamCity. Також велика велетенська підтримка і з коробки фреймворків для тестування, але в найгіршому випадку можна команд-лайн використовувати. І приблизно так воно виглядатиме самі результати тестів у UI в TeamCity. Також є можливість інтеграції з іншими трекінговими системами, такими як Jira, TFS і тому подібне. Тобто всі баги, які заведені, чи ще що, можна буде подивитися, до чого воно відноситься, коли це було скайлено, чи ще що. Є інтеграція і з середовищем розробки. Можна, хороший приклад є, коли не хочете деплоїти поганий код у якусь бранчу. Добре, я потім перейду. Є інтеграція з різними системами, такими як Intel G, Microsoft Visual Studio і тому подібні. Ставиться певний плагін, і за допомогою цього плагіна можна запускати як білди, дивитися результати тестів, отримати нотифікації прямо у вашу ідеєшку. Інтеграція із CheckMarks. CheckMarks – це одна із сторін, яка дозволяє перевіряти ваші проблеми security в коді. По багах чи ще по чомусь. Інтеграція також відбувається дуже просто через плагін. Приблизно такі результати можна побачити в самій UI. Ну і само собі на самому CheckMarks. Так само інтеграція з Sonar для перевірки якості коду. І інтеграція із Artifactory. Artifactory – це така тула, яка дозволяє вам створити ваші власні артефакти, яка може бути дзеркалом для інших артефактів. Це дуже корисно, наприклад, з точки зору security, якщо ви не довіряєте тому, що може бути викладено потім. Ви можете контролювати, що стягувати до дзеркала, що не стягувати, і ви точно впевнені, що ваші артефакти – це ваші, вони нікуди не викладені. Або ніхто не тягне чогось незрозуміло з інтернету. Ну і також. Случись маленьким, воно може обратитися к малому сторону. Так. Так, тобто можна власні мавні репозиторії створювати, можна на офіційні мавні стягувати, можна підпечати різні репозиторії, можна їх комбінувати. Вони знаходять в локальному репозиторії, а воно питається обратитися к малому сторону, потім оттуда питається затягнути. Так. Але можна налаштувати тільки декілька репозиторій інших, окрім мавних репозиторій. Туда, то же пробует перекрывать первоначально, то есть мы сначала делаем JPROB и пишем dependency для JPROB. Тобто в цьому випадку артефакту, нам не потрібно показувати 100-500 різних міст, звідки що тягнути. Можемо казати одне, а за нього створити віртуальні репозиторії. І також доволі зручно для викладення власних артефактів, для подальшої потім інтеграції їх у інші якісь продукти також. Добре, таке питання. Чи вміє TeamCity пушити сам артефакт? Да. Так, дивлячись куди саме і що ви хочете робити. Є плагіни, які дозволяють це робити, і можна це робити вручну через command-line чи ще щось. Плагін, наприклад, є деплої плагін, які дозволяють деплоїти на Tomcat? Ні, не деплої, іменно я кажу про storage артефакти, тобто Nexus, артефакт Nexus. За Nexus пропускаєш, що ні. Так, Nexus вміє. Ми інсталюємо, то можна. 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 У нас таке є. Конкретно тут приклад того, як ти зробиш з артефакторів, загальний UI в TeamCity, і внизу там є лінка на артефакторів.
всі артефакти, які були запроблюсені тут, вони будуть деплоєні на артефакторі. І в самому артефакторі воно виглядатиме приблизно так. Там буде видно сам білд, який був, які артефакти, які депенденці були задеплоєні за цей час. Це трьохзначний білд, не чотирьохзначний. То тут не можеш собі міняти. Там не знаю, що це Java Project, там трьохзначний білд, у нього треба снапшот, треба пішов вверх. Ти можеш статично, але це знаєте, що ви лише в мавеністі репозиторії можете робити. Ні, ну, і зазвичай які проблеми також стандартні, прості, коли ніхто не хоче фіксити білд. І система контролі-версії і TeamCity у частному випадку можна, якщо білд зафейлений, взяти його за acknowledge і сказати, що конкретно я там працюю над цим білдом, і я там його переключу за якийсь час, щоб інші займалися іншою роботою. Так само можна організувати ресторанну перевірку якості коду, інтегруючись з чекмаксом, сонаром чи будь-якими іншими товарами. Шарфу. Тобто там список кодів, так само як і самих CI-торів, дуже велетенський. Просто що, як конкретний приклад. Якщо якийсь дуб розбитий після коміту поганий, особливо в п'ятницю ввечері. А це якраз та частина, яку я хотів розповісти. Це можливість інтеграції із вашою тулою для розробки. І перед тим, як ви комітите щось, ви можете запустити власний персональний білд. TeamCity запустить його, подивиться, чи все нормально відбувається, чи проходять тести. Якщо все, може або автоматично закомітити його за вас, або ви потім самі комітите. Тобто, якщо ви щось поламали, то ви навіть цього не комітите в репозиторії. А я хотів сьогодні додати, яку він може, може, у нас зроблено, що використовується request, та, наприклад, фіча там маска, так? У нас теж білдається от view тої фічі, наприклад, десь там принчата з X умови на себе. І зразу ж статистика сумару також підтягується про то. Так, але чи він може виступати як approval в request? Може, звичайно, ну, звичайно, що подожди, там у тебе будеш конструктором, якщо ти не строїв так виступати. Ну, так. Ну, тобто я розумію, що, в принципі, можна спонтанно запитати, але ніхто тебе не вірує. Ти запустив персонал, там у тебе пройшов, статично. Там на бідбакеті може бути така ж галочка, там, зелена, ну, типу галочка, що, типу, в тебе білд пройшов успішно. Ти мав на TeamCity бідбакеті? Ні, на бідбакеті. А, ти на бідбакеті, все, що я поведу. На бідбакеті, тобто, ведеш статистику, що ви робите. Взагалі такі речі використовуються для того, щоб дати рев'юеру інформацію, які є за добрий код. Краще так казати, ніж так, ти не налаштуєш і далі параметр. На 75% класний код, що це значить? І це приклад того, як ми працюємо перед тим, перед можливістю перевірити коди TeamCity, і коли ми вже комітимо, чекуємо на TeamCity, там перевіряємо і зносимо чинжі, якщо ж поплатимо, то ще до того, як ми все закомітили в нашому процесі. Ця проблема відноситься конкретно до самої TeamCity. Якщо у вас є тисячі білдів, якщо у вас велетенська кількість команд і велетенська кількість агентів, на яких все збирається, UI-ка починає тупити, особливо, коли раніше теститься додатково. Починаючи з 10-ї версії, здається, та, 10-ї версії, в TeamCity є можливість розділити саму UI-ку і ту частину, яка відповідає за призначення на блокір, задачі агентів і так далі. В цьому випадку схема виглядає приблизно так. То у нас є окремо веб-сервіс, саме UI-ка, де ми можемо щось робити, і окремо йде інша сервер-нода, яка зв'язується з агентами, вже це роздає. Далі вони шарять між собою через нас сторож і само собою базу. Починаючи з нещодавнього часу, активно розвивається інтеграція із клауд-системами різні. Так як останні версії TeamCity, вони там навіть намагаються знайти на підтримувати добрі компетентні речі, то конкретно з клауд-системами є можливість розгортати агенти на дату у AWS, у Azure або на VSphere. Також є можливість, особливо в останніх версіях, сторити всю інформацію, всі
ті конфіги, які у нас є по білдах, по тестах, по всьому іншому у коді. Якщо раніше, там у старіших версіях, у вас ці останні, якщо ми переходили на зберігання всього в системі контролю версії, у UI не могли нічого змінити. Потрібно було вручну заходити, міняти всі конфіги. Зараз є можливість міняти і UI, і воно створить систему контролю версії. Міняти вручну систему контролю версії, воно одразу втягнеться в UI. Приблизно так ми можемо стягнути. Тобто, якщо ми зробили якийсь конфіг, просто погратися та дивитися, як він виглядає, то просто стягнемо собі. А якщо... З 10-ї версії почалося, що можна просто конфіги створити у Kotlin, це їхня мова, власне. А починаючи з останнього, там 2017.2, здається, у них є можливість не просто стягувати, але і редагувати UI, і воно не вродиться. Ну, приблизно схемка спрощена. Як організовується ця? У нас є якісь команди, якась команда, наприклад, клієнта, інша там їхні сабконтрактори чи ще. Тобто у них є якась система контролю версій, є якась система для автоматизації ця, є якась система для сторожу артефактів, для аналізу коду, система нотифікацій і сервери, будь то фізичні, чи то віртуальні машини, чи ще ж. І приблизно так воно розподіляється. Хоча, на мою думку, напевно, ще треба додати тести до CD, щоб я подумаю. По твоєму чи? Я не знаю, як правильно. Я, наприклад, у мене багато питань стосовно цього всього, як організовується. Слово для себе перекладається як доставка. Так. А депо розвернути? Так, але у слово «delivery» чи «затвердження», які вказують, там фігурує ще те, що ми переконуємося, що ми можемо доставити його туди, що саме це те, що ми хочемо доставити. Ну, це залежить, які тести. Якщо юні тести, то тобі краще команда інтерв'ю. Ну, в нашому випадку у нас є компайл. А як стосовно acceptance тестів? Acceptance тести, то, наприклад, вже може бути окремо, якщо якісь інтегрейшні, різні фреймворки. Так, які вдягнув вже потім, щоб стосовно може бути реформний процес, після реформного процесу, тебе може бути, щоб там промовнити, наприклад, той твій біл до якогось там стану, то тоді вже так. Зробши деплоймент, якийсь інтерпрейшн. Так. І перевірка. Але якщо там буде не CD, а інша облігатурка різниця, знаєш? Та то значить, напевно, що кожен іван має свій план. Так, так. Так. Так, якраз саме проблема. Ми не знаємо, як немає однозначного визначення, що таке і як його використовувати. Ну і це теж добра частина, тобто є система з контролем версії, сама CI-кола, яка на місці TeamCity може бути будь-яка інша CI-кола. Так само на місці Artifactory будь-яка інша кола, яка дає ті ж самі можливості. Так само Code Inspection. Так само наші сервери, різні енвайрменти і нотифікації. Нотифікації також важлива штука, яку дуже часто ігнорять. Наприклад, через те, що у нас 100-500 нотифікацій, надто багато все і не будуть читати. Дружі, ти починаєш ти в Team Foundation Server, вона представляє коло 2. І ти додаєш і туди, і туди, і туди. Так, бо ти, мабуть, TFS є все. У них TFS — це реальна частина, а просто вся система. Я начинаю на скидхава, написано на своїм білдером, там є свій компілятор. Тобто не можна прийти, от даже код in Golden Cloud можеш зробити. Так, але всюди свої переваги на долі, правда? І в тому ж самому TFS. Вони підтримують лише власний гід. Ні. Так. Власний гід. TFS підтримує внешній гід, та вже, по-моєму, года два як є. Добре, значить ми користуємо просто стару версію. Тому що пам'ятаю, була саме проблема з гітом, що у них власна імплементація гіта, де створюється все база. Наприклад, як TFS створить артефакт? Бонусом відкривають у себе артефактор стори, який може бути доступний снаружи. Ця проблема може бути тільки в тому випадку, якщо ти хтось знає, що там є свій артефактор стори, то що можна забрати. А тому теж проблема є. Ну, коротше, якщо все узагальнити, то немає різниці, яка була. Будь-яку тугу можна використовувати. Це вже чуть-чуть побольше, ніж ці ICD, ну, якщо десь не посмотрити. Ну, вони можуть багато чого включати в себе, але його можна так само інтегрувати з іншими колами. Приклад є, наприклад, велика компанія.
історично так склалося, що були різні сайтули, є різні системи для трекінгу, для перевірки коду і всього іншого. І все це треба якось тепер інтегрувати між собою. І немає можливості швидко кудись перейти. Немає можливості ще переходити на це. Я просто просто зараз активно використовується, наприклад, там в Германії, якщо переходить на внедрення всіх продуктів, привозить продукт на .NET, а потім я так через другі переїжджаю в Європу. А як стосовно інших .NET продуктів? Я не існую. С одной стороны сидят два человека, которые считают, что лучше .NET, а может быть только с которой. И сейчас у нас есть трохи часу, можу показать демку приблизно, как створить простенький билд, как оно виглядає, як це робиться. Так що не проти. Питання можна? По пайплайну. Якщо у нас є досить гнучкі пайплайни, то сіті їх нема. Ну, точніше, вони є, але вони зовсім не те, що. Що саме потрібно зробити? Якщо потрібно мати якийсь розгалужений варіант пайплайну. Стосовно розгалуженого варіанту, це можна робити, але для цього потрібно створити власний кастом, наприклад, шелівський скрипт, якийсь степ, частина степа, яка буде. Тобто нейтинної підтримки цього немає. Але у них є реквест, який висить фічер реквест на все це. Так, пару років. Там деякі реквести висять ще більше. Тобто кожна плава на фічерку має свої переваги та недоліки. Дженкінсі теж не супер гібкий такий, щоб взагалі. У TeamCity є велика проблема, наприклад, це із переходом на, наприклад, у вас була якась інша система. Ви хочете перейти на TeamCity, у вас є якийсь код, там дуже багато різних комітів, і вам підходить, ви додаєте його все в TeamCity. І ви хочете збілити щось, наприклад, на останній коміт, а перед останній. Ви це зробити не можете. Так. Ні, як тільки ви додали VCS, ви можете зробити передостанні. Можете зробити той коміт, який був після того, як ви додали в TeamCity. І у них це велетенська проблема. І вони не збираються його вирішувати і кажуть, ну хочете, можете вручну пересканувати все, там хак у них є для записання того всього бази, але воно працює дуже стрімко. Тому, якщо міжуєтесь якоюсь коду, який у вас є, то краще зачекати там пару місяців, доки не збирається історія вже в самій TeamCity, коли ви зможете вибирати люди, які вам потрібні. Я можу, наприклад, і зараз показати. Ну зараз попробуємо. Там білди чи коміти? Коміти. Ну білд по коміту, як ви хочете. Можна зараз попробувати? Можна вибирати лише, якщо він був доданий. От, наприклад, у вас якийсь коміт ще до того, як CSR був доданий в TeamCity. Цей коміт ви не зможете заділити. Стоп. Я це покажу на даному. Стоп, ні, подожди, я можу. Стоп, почекай, почекай, дивіться. Наприклад, така історія. Я створюю новий TeamCity продукт, грубо, скажімо так, і додаю новий VCF. Чого би не було? Так, якщо пустий VCF, то... Ні, не пустий. Він до того, що, наприклад, в нього там вже було декілька релізів і таке інше. Я, наприклад, зараз, наприклад, в мене поточна там версія, наприклад, є там 10, так, а була 9. То що я не можу з 9? Можу. Можу. Я не зараз знаю, що я можу. Я теж так. У них офіційно багато сіт на це все. Серйозно, я можу. Давайте я зараз покажу, ви покажете, якщо можна, то зробити. Зато не можна скрипт написати, гіткони, стрикнути всередині в полуручному. У напівручному можна, але я кажу, зараз стосовно автоматизовано. Тобто воно ж може працювати зі спорудки, як ви проста річ, правда? Ну, я не знаю, у нас тоже. My local PC is everything works. Давай на мій лагміті працюємо. Можемо зараз перевірити? Ні, це залежить від настройки. Подожди, локальний немає, у тебе локальний компілятор. Я ж локальний білд. Давай, не путай мух з давно котлетой. Добре, давайте покажу. Єдине, що я поставив на TeamCity, так як у нас стара використовується, тут може бути чужа. Сергій, ми треба буде поміняти екран, бо ти... Ага, так. Давайте новий екран, це погано. Це є. Ні, робимо секундочку. Це покажемо. Це краще. Тут на правах.
Ярослав, так чути нормально чи краще мікрофон? Мікрофон. Краще мікрофон. Добре, перепрошую. От приблизно так виглядає TeamCity, якщо ви тільки їх встановите. Давайте створимо простенький проєкт. Ні, ну тільки кілька складно, тому що на нас є буде також, але ні. Якщо вже задаємося. Закомітив себе, так? Я нічого не обіцяю. От, вам видно хоч трохи, що там відбувається? Чи таке? Букви нам якось збільшить, мабуть. Мабуть, так. Зовсім. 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 Можемо додати до нього якусь систему контроль-версії, яку ми хочемо. Ми не бачимо ніяких. В теорії TeamCity
тягає з певним періодом часу на дивитися, чи якісь чинчі ВЦС в руті. Там за одну хвилину, за 5 хвилин залежить, якщо ти декорації. Якщо ви без тригу, на автоматом їх чекає. Ти через ВЦС не кунекчок це буде бати. А не обов'язково. Ну, а якщо ти кунекчок, ти будеш бачити цю історію. Ось вказаний інтервал, в який воно перевіряється. Ні, ну, по-моєму, коли по умолчанню ти поставив, воно, коли є коміт, тоді є ти біл. Так, але як ти знаєш, там коміт з'явився? Та це не гітхаб, а весь інтеграція. Тобто TeamCity, вона не в курсі про те, що там з'явився коміт. Їй потрібно залізти в ЦС рут, подивитися, чи там щось є вже, відмінне від того, що було, і тоді вже тільки вона бачить, що там були. Якщо ви тягнете додаткові врачі, то дай там не основну врачу, а додаткові. Так, без проблем. Додає по всі бенчі. Все одно нічого не бачить. Добре, запустили біл. Тут для того, щоб не чекати деякий час, можна форски не чекати. Я тобі трохи не допоможу, хлопці питаються, я так розумію, вони чому на бітпакеті зразу воно з'являється? Наверно, таке питання, тому що там просто івент. Як тільки бітпакет щось зробив, ви налаштовуєте його, він там дає івент вашому TeamCity, де він каже, у мене новий бренч, коміт. Та-да, у нас біл 20 майстер бренча. На номер коміта. Прийшли якісь тести. Можемо подивитися самі тести, які були. Нічого звичайно, як тести робити. Дуже кепі. І спробуємо вибрати якось. Тепер ми бачимо чинців. Добре, піди. І що ми бачимо в історії? В історії немає нічого. А історія там є. Це якраз стосовно тієї проблеми, що я казав, що ми додали репозиторій після того, як вже там була якась історія. Тобто ми не з нуля розкрили, тому якась історія вже була. Якщо йому перший раз дати адрес там, де історія в нулі, а потім його поміняти? Адрес поміняти. Тобто два рази йому підсунути, розумієш? А як йому підсунути історію? Ні, ну чекай. Витягнув під... Два різних репозиторії викликаються, туди витягуєш перший, то, що в тебе з нуля. Підсовуєш йому перший раз для конфігурування, проходження якогось першого білда, а потім раз і на біту підмінюєш йому адрес. Можна спробувати, але хто його знає, як то все вийде. Я не знаю, як то все вийде. Але саме цікаве, що тільки після додавання вже вся інша історія, всі комітети робити, вони з'являються. Давайте трохи змінимо, додамо автоматичний білд, наприклад, на великі наші чинчі. Що, Сергій, я тебе пропитаю, бо я не стикався з цією TeamCity. Тобто історія, в принципі, TeamCity нам дає можливість бачити те, що він обробляв. TeamCity бачить... Ти хочеш побачити що? Бо це історія, що ти говориш. Банально, простий приклад. У мене в голові... Так, я хочу вибілити конкретний комітет. Це ВЦС. Без всяких що? Збілдати в цим комітетом. Так. Я так розумію, принципово без всяких там шерів всередині. Там раз. Само собою. Повинно працювати з метів. Так. Я теж так зробив. А стоп, це не стоп. Ми самі розробники TeamCity кажуть, що їм там не потрібно 300 років, це взагалі безполезна штука. Стоп, це там може, наприклад, можна вибрати порелку до бітпакетів. Якщо постаратися зробити, то можна. Десь, давай так, по дефолту напереться, справді не дуже потрібно. Так, якщо переходиш до якоїсь іншої системи переверсії, не хочеться чекати якийсь час, де там збирається історія цієї комітії, які ми хочемо потім відбити. Особливо, якщо це якийсь легасі проєкт, то там взагалі якась міграція. Сергій, а то реально комусь треба попередньо людей? Дуже випадково. Ну так, попробуй дві історії. Перший раз підсунути нульову, а другий раз зразу. Наприклад, ми говоримо про CI, подібні речі, але людей, яку останній раз дивилися 2 роки тому, а тим треба збілдити, як воно було збілджено. Вони цього не можуть. Бо ви це звук додали пізніше. Це, звісно, звучить. Це реальність. Почему ніхто не може? Ділиш себе клона, то і є того імені. Береш магом, біл, з голами,
и все. Вот в чем проблема. Почему получите любимый пример? В плане, что то сайт операции мы скоро уже найдем. Хотя можно было бы заработать относно на спад. То же самое там можно будет просто относно. Типа сделать какой-то там бил, всем добил. А где написать, что ты хочешь использовать версию с бита, там, за такую-то дату, либо с каким-то там. Такого банка TeamCity перетворюється на Jenkins. Це погано? Я не сказав, що це погано, але просто люди платять гроші на зато, правда? Хтось користується Android, хтось користується Mac'ом. Либо ще так підказувати, ти береш собі, ну, какой-то старый комит, опять же, ты створишь какой-то комит, потом его затираешь, он у тебя сбилдится. Ну, поддержишь изменения, если это вот так, пойдет изменение. Зміни будуть, але попередні зміни не зможуть бути. Ні, на попередні зміни, то тобто, ти попередня часть коміт, робиш коміт. Так, але тобі потрібно зробити цей коміт. Тобі потрібно зробити ту бренчу із тим попереднім комітом, але після цього ти зможеш бюдити. Тобто це вже костерій. З коміта зробити бренчу. Так, все, ладно, ти робиш бренчу тільки для того, щоб ти збюдити, хоча ти ким би просто зробити це бренчу. Ні, ну подожди, ти ж говорив, що мы придумали три варианта. Четыре варианта, как минимум, есть. Короче, четыре варианта, как Сити выдавал там какие-нибудь сушу, типа, кирхаба, типа, всю историю, типа, давай, я зараз покажу, что я хочу сам. Такое система контроля версии, что ты хочешь выйти, потому что не во всех системах контроля версии есть что-то, ну, то, что тебе надо. Смотри, нечто понятно. А если что-то такое, чего не можете в Сити, что это будет, ну, кроме этого пункта. Чого немає саме? Ну, так, що тобі болить, що від цього пункту? Так. Умовний варіант, наприклад, якщо в тебе щось ставилося, піти запустити такий дебіл. Це було б зручно, аби було все скрок, а не писати в свої скрипти. Тоді, що ти ставити, то що скрипти там вкрутити треба? Там, ну, там є API-ка, там непогано в цьому світі, на це можна не жалятися. Але все одно треба писати те, що можна було б не робити, зайнятися чимось перевіснішим. Я ж скажу, там вистачає, там вистачає додаткових можливостей скриптових мов. Тобто Jenkins скриптових, ну в Jenkins ти можеш писати на другу, це досить зручно. І на п'єсе. Так, і я, на жаль, TeamCity ти тільки можеш показати. Так, звичайно, ветерану ж тільки ваші повашали, або ти просто ваші можеш використовувати вже запускати вручну, так і ви закупав, не запускати на комп'ютері, що воно не є. Ну, не кожен. Це не ідеально. Залежно від потреби, береш потрібну систему. Чи ж так, як можна бути з тою своєю проблемою? Просити тих девелоперів, щоб вони тегли коміт, який їм треба, забілдити, і твоя система підтягне і збілде. Дех все ж підтягується. Все підтягується, тільки він не може білдити з того, щоб було довго. Чекай, коли ти стек робиш, це окремий. Він вже маркується на коміт, і це окремо на коміт. Він тебе з'явиться. Може білти, де граєш момент, коли ти читати історію. Ти береш якийсь коміт будь-який бренчій, ну, неважливо, і тобі треба там. І з того моменту ти читаєш цю історію, щоб ти покричиш. Щоб білти всі основи. Подивіться, ми закомітили, всі ти побачили, що було DGG, автоматично зарано набіли. Тобто ми можемо навіть не ходити в систему контролювання, нам просто комітимо, що ми хочемо, автоматно починається гранитися вілкал. І далі, якщо у нас налаштовано нормальну конфігурацію по всьому, у нас автоматично проведеться тест, автоматично прийде чек по коду, автоматично можна задеплоїти на той же самий демо environment, якщо ви ще мене його деплоїте, нікому нічого не є. Це на дебаті не зробили. Я не знаю, чи не відбахнуті, бо ми за ним інтегруємося. Питаю, що можна. От, наприклад, мост старів. А, можна прошу, там у вас є промокрайт. У нас трохи часу. Це мало ж не? Давайте ще десь покажу, хоча б він артефакти продюсить і з артефактами інтегрується. От, наприклад, ми хочемо
тобі блог, можеш подивитися все, як проходив білд, скільки часу що займало на будь-яку таску, яка була. Конкретно, де це все на самому агенті знаходилось. У мене агент на локальній машині, тому можна одразу залізти туди і глянути результат. Так, у нас виходить найярше. Так. Тепер ми хочемо запродюсити артефакти, щоб їх можна було зручно стягнути. Тепер при будь-якому наступному білді TeamCity автоматом запаблішить артефакти. І їх можна буде стягнути з UI-ки. Запаблішить чи просто їх заархівує в себе? Заархівує в себе і дає на доступ людям, які мають доступ до UI. Тобто, поки нікуди зовні, паблішить у себе. Але зараз покажу, як можна інтегрувати з іншими. Бачите, у нас є список артефактів, які потрібно, можна в ньому тут дивитися. Щоб було зручно, у білд-номері можна додати коміт, який був збілджений. Буває дійсно потрібно, коли білд один, а той ти хочете щось інше чи ще щось. Інтеграція з артефактів. Все робиться дуже просто через паїчка. Зараз в останній версії, як бачу, дуже багато плагінів вже включили. Саму TeamCity, але країна артефакторів у них немає. І нарешті, що вони зробили, тепер ми повинні дизейблити, передаляти через UI-ко. Єдине, що треба приступнутися. Доки сервіс стартується, у нас є локальні артефакти. Якщо хто не бачив, скажу, що ви знаєте, що це таке. Це така клітка, в якій є свої власні репозиторії, є віртуальні репозиторії, є тільки фізичні репозиторії, які дзеркаляться від чогось іншого, і є власні фізичні репозиторії, локальні, які є. У артефакторі є широка підтримка різних типів репозиторій, таких Maven, що ми їдемо. Так, 5 хвилин. У нас розпочнеться сервіс і будемо, що вона дикується на тіпах. Це все-таки в кінці розкрив. А що ви хочете? Тут приймає замову. Щось про DevOps таке, щоб гріло дуже. Золоті купувати складно не вміє. Це у нас це DevOps, щоб гріло купувати. Коротше, стимак та клюва штука, тільки мінус, що рібати. Там безкоштовно підтримується бажана кількість репозиторів, які можете і там здобувати. Якщо є якісь питання, задавайте, поки якраз можна зараз провести питання відповіді. А ці моменти, коли ви це ізолює щось, то воно? Залежить від того, який боїк ставиться. Тобто там боїк ставиться, розпаковується. Цей момент в себе. Так. Але слайби можуть помотати. Тобто не працює зараз, не працює UI. Тобто в теорії, якщо ви запустили якийсь там білджоб від інших агентів, агент взагалі на досі хоче, вони відпрацюють. Ну якщо API я зробив приймання, то не буде. Конкретно оце налаштування зараз не приймає, тому що тут одна нода і все одна. Агент, так, дистанція. Можна виключити автоматичну аналогію, можна робити ту вручну мову, страшніше, якраз автоматично, бо рестарт агента то не скаже, страшніше, коли сервіс стартується. Чи старт агента? Зараз ми це робимо. Старт агента відбувається часово, як цей байт, чи це паралельно? Це два окремих сервіси. Тобто є окремий сервіс агента, окремий сервіс TeamCity. Тут так вийшло, що в мене і сервіс агента, і сервіс TeamCity стоїть разом. Але це можуть бути навіть різні сервери. Конкретно два окремих сервісів. Зараз стартується лише сервер.
Тобто, якщо на сарян там щось рани, щось білде, якийсь довгий процес у нього, йому на себе взагалі кошти. Тоді ми встановили плагінчик і давайте швиденько задекуємо смерть артефакту. Колись у TeamCity було обмеження по кількості агентів, зараз воно є? І зараз воно є, і кількість така ж сама, три агенти, але вони значно збільшили кількість і це обмеження кількості агентів, це обмеження... Безкоштовної версії. Так, тобто безкоштовна версія лише три агенти, але в 100 плюс конфігурації. Тобто агенти в кіп відео, а конфігурації дуже багато. Я хотів, Дякую. Відповідається, факт дуже просто. URL-ка, креди, тестове connection. Це працює. І залишилось додати все це до нашого люда. Налаштування дуже просте і банальне. Ми просто вибираємо сервер, який нам потрібен в Artifactory, і вибираємо сам репозиторій, коли ми хочемо це все деплоїти. Обрали репозиторій, клікнули зберегти. Я не встиг показати, але хотів би. Тут дуже зручна штука. Візіть, що мені подобається. Є така штука, як snapshot dependency. Що вона дозволяє робити? Вона дозволяє задеплоїти, що ви хочете, якщо у вас, наприклад, є багато білгів, які потрібно разом якось зібрати. І вони всі знаходяться на одному і тому самому коміті. То щоб не переплутати десь якийсь коміт, ви влаштовуєте snapshot dependency і запускаєте конкретний білг. Він буде зв'язаний, буде побудована цепочка білків, їх побачите всі, і вони будуть плутатися на конкретному коміті, який ви обрали. Вибачте, я забув там питання задавали. Я хотів сказати, чи тобі от TeamCity це зростався в наслідство, прийшов, воно вже там було, чи ти приймав? Ой, там було все, там і TeamCity, там Cruise Control, там TFS є. Ну, не сказав, чи ти проводив якийсь, наприклад, команди, який там порівняв там TeamCity, Jenkins, і ще там тих 50 полів, які ти лінкою давав, і вирішив TeamCity the best. Ну, я розумію, що ти так, я таке рішення наприклад. Чи ти робив це, і чи хтось то робив, яким ти мотивувався? Так, бажання провести аналіз є завжди, і проблема лише в тому, що не завжди є можливість на то все. Тому що, щоб правильно прийняти рішення, читати, використовувати, тим проходить дуже багато факторів, так як є дуже-дуже-дуже багато команд різних. І дуже-дуже різні процеси, і все це довго приймається. І тому процес цей не такий швидкий. Якби це була маленька компанія або маленькі проекти, це без проблем, можна прийняти самому рішення без якогось довгого аналізу. Як можна покращити перформанс разом? Взяти більше строки. Візуальний технологій світовий. І типу під агентом покрасити часово більше строки. У нас, наприклад, ми зараз відбуває годину 13. Або оптимізувати сам білд. Тобто там скоріше все виконується якийсь detection тест, як ось таке. Юніт-тести пролітаються, до речі, те, що цей пілот. А у нас є Як бачите, інтеграція з артефактою пройшла успішно. Ми одразу бачимо рінку на артефакторі. Переходимо сюди і тут по білду вже бачимо. Білд, який у нас був, інформація від системи контролю, від сайту нашої. Так само можна і Jenkins інтегрувати, що інше. Є інформація, хто зранив, коли, на якому агенті. Одразу URL-ка назад, на сам білд. Модулі, які були запавлішені, і все інше. Вибачте, далі немає часу, але якщо є будь-які деталі, якщо потрібна якась допомога з будь-чим,
Тут мої контакти, презентація для мене буде доступна. Я допоможу або з Денкою, або з тим, як вас інтегрувати Sonar, тим же самим, або з Максом. І які згадки, які вже наступали, зможу поділитися. І вибачте за підтримку.